Битва розуму. У Києві пройшов конкурс стартапів, де обирали винахідника, який вперше представлятиме Україну на міжнародному рівні. Переможець відправиться до Сполучених Штатів Америки і там боротиметься за мільйон доларів на розробку своєї ідеї. Які проєкти представляли українці і хто здобув перемогу, розповість Тетяна Остролуцька. 12 найкращих стартаперів приїхали в Київ на фінал конкурсу. Кожен з них представляє свій новаторський проект. Та лише одному з учасників пощастить відправитись до Кремнієвої долини і поборотись там за мільйон доларів інвестицій. Серед фіналістів і Вадим. Він презентує найшвидше 3D-принтер. Все почалося із маленької ідеї нашого засновника створювати предмети з нічого, творити магію і перетворювати рідину у реальні об'єкти. Декілька років розробок і мета досягнута. Компанії, де працює Вадим, вдалося розробити найшвидшу технологію друку на 3D-принтерах. На сьогодні вони виготовляють макети для медичних закладів. Ось така частина хрящової тканини була надрукована всього лише за 6 хвилин. Вадим запевняє, ці макети дуже потрібні лікарям. Вони можуть підготуватись до операції, відчути матеріал, експериментувати з ним, застосовувати обробку, вкручувати болти. Тобто процедур різних багато. А от Наталя представляє програму, що захищає інтелектуальну власність. Завдяки цій розробці можна запатентувати авторські права лише за 10 хвилин, не виходячи з дому. Ви можете або онлайн, або на веб-платформі, або у месенджері Facebook поспілкуватися з гарною дівчинкою ось цією та відповісти на декілька питань і одразу ваша заявка на торговельну марку, наприклад, буде подана до патентного відомства. На участь в конкурсі було подано 117 заявок. До фіналу потрапило тільки 12. Переможця, що поїде в Америку, обрало журі, яке складається з представників бізнес-спільноти України. Це глобальний конкурс, там біля 40 країн, якщо я не помиляюсь, беруть участь. Мільйон там не один, там їх кілька, тому сподіваємося, що він буде наш. Усі учасники виступили, час обирати переможця. Ним став стартап, що дозволяє покращити вирощення сільськогосподарських культур. Розкажіть вам, що почуваєте? Це really great honor. Thank you. Величезна честь. Дякую. As usual, very short expression. Як завжди, дуже коротко і стисло. Автоматичні безпілотники, задача яких – підживлювати та захищати рослини. Саме цей інноваційний проект і представить Україну на міжнародному рівні. Але вже зараз зрозуміло, що у час змін клімату це потрібна розробка для всього людства. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут». Реставрація Андріївської церкви довжиною в 11 років, з яких 4 роки повне обмеження у відвідуванні. Як змінилася церква за цей час, які сюрпризи від попередників дісталися реставраторам та про значення архітектурної пам'ятки для України, розповість моя колега Наталія Чинталян. Велику реставрацію Андріївської церкви, що збудована за проектом Франческо Бартоломео Растрелі, складалася із трьох частин – ліквідація аварійного стану, проведення зовнішніх робіт та реставрації інтер'єрів церкви. На ліквідацію аварійного стану в 2009 році з резервного фонду держави було виділено 10 мільйонів, і за ці кошти ми підсилили схил, закріпили тіло церкви і стянули церкву двома підковами, щоб вона не роз'їжджалася. Проєктні рішення, які були прийняті і втілені на об'єкті, вони були унікальні і специфічні, і відповідно конструктори і реставратори не мали права на похибку. При будівництві Андріївська церква задумувалась імператрицею Єлизаветою як палацовий храм. Тому найбільш відповідальним завданням реставраторів було зберегти автентичну культуру і унікальний інтер'єр пам'ятки. Особливу увагу приділили відновленню іконостаса. І під час наукового супроводу реставрації іконостасу ми з'ясували те, що 13 з 39 ікон у ньому більш ніж півстоліття провели не в своїх храмах. Тобто, фактично, на початок ремонтно-реставраційних робіт ми бачили верхні яруси іконостасу, в яких образи
представлені не у відповідності з канонічною програмою. Ніхто не розумів, чому воно так було. Тепер єдиний в світі повністю збережений іконостас, створений з окресленнями Растреллі, можна споглядати саме в Андріївській церкві. При вході одразу можна побачити найвищий образ Андрія Первозваного в Києві. Саме престол Андріївської церкви традиційно в уявленнях киян у давнину символізував конкретну точку на Андріївському пагорбі, де був встановлений хрест апостолом Андрієм Первозваним. Під час реставрації на стінах в деяких місцях знайшли аж 13 шарів олійної фарби. Аби дістатися до первозданного автентичного кольору, їх прийшлося знімати пошарово справжнім хірургічним скальпелем. Колір віднайти було непросто, тому його формулу записали в реставраційний звіт, аби майбутні покоління могли з легкістю використовувати колір при реставраціях. До речі, для людей з вадами зору та дитячих екскурсій майстри вилили з гіпсу окремі елементи оздоблення храму, щоб до них можна було доторкнутися та відчути їхню форму. Тобто це вітрина чисто для людей з вадами зору? Так, це вітрина для людей з вадами зору. Тут текст про історію Андріївської церкви, який, зверніть увагу, набраний шрифтом Брайля. Особливість і неординарність архітектурної пам'ятки в тому, що вона персональна. В ній немає ні хорів, ні дзвіниці, а запалювати свічки заборонено. Люди з розумінням відносяться до значимості інтер'єру. Їм не забороняють запалювати свічки в Андріївській церкві, просто треба розуміти, що Андріївська церква, вона велика, і в Стилобаті можна помолитися. Ми зустріли відвідувачів, що вперше завітали до Андріївської музею церкви і вирішили почути їх враження. Враження грандіозне, звісно. Жаль тільки, що служби не ведуться в храмі, тому що храм для того, щоб служити, така красота. Должна не только глаз радовать, но и душу. Ну, это музей, может быть, это и нормально. То есть, если бы это только как церковь, как храм для богослужений служило, то, наверное, бы это было бы дико, что здесь нельзя свечку поставить. А так как это музей, наверное, нормально. Позитивно, потому что если мы, если тут використовують свічки, то це ж з дерева ці всі елементи, то це дуже опасно. Помилуватися Андріївською церквою тепер можуть всі охочі, як віряни по неділях та у святкові дні, а по буднях, як відвідувачі музею. Наталія Чинталян, Дмитро Буднюк, новини «Правда тут». У Кропивницькому коронавірус забрав життя 17-річного підлітка. На ковід парубок занедужав 12 грудня. Під наглядом сімейного лікаря спочатку лікувався вдома, проте вже за тиждень хлопцю різко погіршало. У важкому стані його ушпиталили до центральної міської лікарні. Підліток не міг самостійно дихати. На тлі коронавірусу загострився лімфостаз. Парубка під'єднали до апарата ШВЛ. Та зрештою врятувати хлопцю життя медики не зуміли. Де заразився на ковід та кого ж ще міг інфікувати, встановлює епідеміологічне розслідування. Дитина поступала у важкому стані, висока лихоманка, задишка, кашель. Хворів він вже протягом тижня. Хвороба перебігала на тлі серйозного генетичного захворювання, що і ускладнило перебіг ковіду. Подальшому. Тим часом в Україні кількість хворих на COVID-19 перевищила 1 мільйон. За минулу ж добу в Україні було підтверджено 11 490 нових випадків інфікування. Зокрема, захворіли 488 дітей і 445 медпрацівників. Відомо, що госпіталізували 2721 особу, подолали інфекцію 15 577 українців, а померли від ускладнень 223 людини. Паралельно із засіданням вірменського уряду у Єревані тривали масові опозиційні акції протесту. Прихильники опозиційного руху «За порятунок вітчизни» скандували лозунги за відставку прем'єр-міністра Нікола Пашиняна. Чи вдалося протестувальникам зірвати засідання уряду – дивіться у сюжеті. Сьогодні представники опозиційного руху «За спасіння Вірменії», який сформований 16 партіями, вийшли на масові акції протесту до будівлі Кабміну. У той час там тривало засідання вірменського уряду. Мітингувальники мали намір перервати засідання та домогтися відставки прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна. Під час акції протесту лунали гасла «Нікол – зрадник» та «Вірменія без Нікола». Сьогоднішня
акція була анонсована на 10 ранку. Представники опозиції та відомі вірменські культурні діячі планували не пропустити до приміщення уряду самого прем'єра Нікола Пашиняна. Відсутність Пашиняна означала б скасування в цьому році засідання вірменських міністрів. Проте поліцейський кордон в кілька рядів оточив урядову будівлю. Учасників акції не зупиняв кордон з правоохоронців. Вони намагалися прорватися. Спроби мітингувальників оточити адмінбудівлю закінчилися сутичками з поліцейськими. Правоохоронці, штовхаючи людей, розчищали дорогу для автомобілів міністрів. Поліція затримала 69 учасників акції непокори. Після сутичок з поліцією є постраждалі, зокрема і жінки. Мітингувальникам не вдалося заблокувати вхід до будівлі Кабміну. І прем'єр-міністр, і інші урядовці змогли потрапити всередину та провести останні в цьому році засідання. Ним традиційно керував прем'єр-міністр Нікол Пашинян. Що далі Нікол Пашинян залишається при владі, тим більш беззахисною стає країна. Це вже не перший протест у Вірменії, де мітингарі вимагають відставки прем'єра. Учасники акції обурені тим, що Пашинян ще 9 листопада разом з лідерами Росії та Азербайджану заявив про припинення бойових дій у Нагірному Карабасі. Його також критикують за неспроможність впоратися з наслідками війни. Прем'єр наголошує, що уряд наразі таки забезпечує безпеку Вірменії. Не може бути й мови про поступки і міліметра від Сюніка, і взагалі від міжнародно визнаної території Республіки Вірменія. З іншого боку, це не означає, що ці процеси слід розглядати як демаркацію кордонів, делімітацію кордонів. Це абсолютно різні питання. Опозиція з Пашинським не згодна і в перспективі вимагає проведення позачергових парламентських виборів та пропонує призначити Вазгена Мунакяна тимчасовим прем'єром. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».